Якщо народ США вибере Трампа, я сподіваюся, Україна буде отримувати більше допомоги, більше зброї, і ми зможемо врятувати більше життів. Тому, як кажуть, без допомоги не буде перемоги. Чому Росія є небезпечною для Європи? Тому що Україна, на мою думку, є, так би мовити, кордоном перед НАТО. І якщо Росія знищить Україну, тоді буде дуже великий і кровопроливний конфлікт між НАТО і Росією. Тому що Україна наразі стримує, так би мовити, цей танковий кулак. Яку б ми хотіли отримати допомогу? Ну, по-перше, і, мабуть, найважливіше, це антидронові системи, репки, для того, щоб зберегти більше життів наших солдат, тому що FPV-дрони і скиди з мавіків наразі являються найбільшою проблемою на нашій ділянці, через яку багато хлопців отримують тяжкі поранення або ж гинуть. Тому, на мою думку, наразі це найважливіше. Ну і, звісно, до цього всього ми потребуємо прилади нічного бачення і тепловізори. Це, мабуть, найосновніше. Що я думаю про Камалу Харріс? Камала Харріс, згідно її висказуванням, вона також буде допомагати Україні. Мені, в принципі, якщо чесно, як громадянину України, байдуже, хто з них буде. Мені найважливіше, щоб мої побратими, мої рідні і мої люди не гинули в цій війні. І щоб ми отримали як можна більше допомоги для того, щоб зберегти наші життя. І життя Європи, людей Європи і так далі. Тому що ми стримуємо цей поток агресії від Росії. Слава Україні! Donald Trump should continue to support Ukraine because Ukraine needs assistance, military assistance and aid in the form of weapons, aid for the civilians and to help us in our fight against Russian oppression. It is dangerous because Russia will cross the borders into through Poland, Belarus or other countries and come into NATO that way. So we have to ensure that our borders are secure. Our battalion needs all the support we can get. We need form of aid, weapons, ammunition, anything we can get, echo flows, Starlinks we have. Oh, thermal sights, any kind of weapon sights we can get. I think she will support Ukraine if she's elected. She's given indications that she supports the fact that Ukraine is a barrier in Europe against anybody coming through, and we feel that would be a good thing. Slavia.